Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Костянтин Машовець, полковник запасу, координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня. Я, звичайно, читав вашу аналітику щодо того, в якій точці зараз знаходиться російсько-українська війна, так, і що ми бачимо з боку нашого ворога, що ми бачимо з боку Збройних сил України. І там ви, серед іншого, пишете про те, що в своїй статті генерал Залужний, пишучи про те, що головне, що ми зараз потребуємо, це технології, був на 150% правий, але... Питання про технології, де їх отримати, як їх розробити – це не дуже швидке рішення. То тоді, а що ми маємо і що ми можемо протиставляти нашому противнику? Ну, справа в тому, що я під терміном «технологічний спосіб виправлення ситуації» мав на увазі повний комплекс, скажімо так, засобів впливу на противника. Це, скоріше, його можна назвати військово-технічним, за старим зразком. Тобто це не вузькоспеціалізований технологічний спосіб якийсь, а повний комплекс військово-технологічних питань. Тому виправлення ситуації, скажімо так, отримання переваги над противниками військово-технічному сенсі дійсно зараз проблематичне. Це можливо подолати, звичайно, але лише з часом. От, тому я мав на увазі, що доводиться шукати способи реалізації стратегії безпосередньо на полі бою. Тобто якісь, скажімо так, способи організації планування ведення бойових дій, такі, які б надали українським військам можливість переваги над противником в певних сферах ведення війни. От. Ну, я там мав на увазі, розглядав питання щодо того формату переважної більшості бойових дій, які зараз тривають. Тобто це піхотні бої плюс артилерія, міномети, позиційна війна і таке інше. І там робив певні висновки. Ну, от слухайте, якраз про піхоту хочу процитувати, можливо. Ви написали про те, що от зараз росіянам дуже буде важливо, я вільно цитую, так, створювати оці так звані фортеці Бахмута, Авдіївка і так далі, що це все пов'язано з тим, що вони хочуть, щоб максимально було зіткнення піхоти з піхотою, зважаючи на те, що якраз оцього ресурсу, в сенсі просто м'яса, просто мобілізаційного ресурсу в них завжди багато. Як ви прогнозуєте, де ми ще зможемо це побачити, на жаль? Ну так, вони сподіваються шляхом мобілізаційного напруження нас переграти, тому що вони переважають нас дуже значно у мобілізаційному ресурсі. От, оці так звані, я вибачаюсь за термін, заміси, да, оці в Бахмуті, Авдіївці, і вони будуть продовжувати намагатися реалізувати, тому що так, там обидві сторони несуть значні втрати в людях, але для нас це більш критично, ніж для росіян. Зрозумів вас. От бачите, серед іншого ми отримуємо два останні дні такі цікаві новини щодо логістичних шляхів, шляхів постачання палива до російської армії. Так, те, що вже двічі за два дні вибухають потяги з паливом на цій Байкало-Амурській залізничній магістралі, БАМ вона називається, так, це все відбувається в Бурятії, в Северомуйському тунелі. От вчора про це самі росіяни писали, сьогодні вони про це написали. І, звичайно, що українські медіа через це роблять велику перемогу, тому що ми любимо такі речі, і це ще й відбувається дуже в глибині Росії. Але як варто оцінювати такі події? Чи дійсно вони серйозно перешкоджають росіянам в тому, що вони можуть постачати своїй окупаційній армії?
Ну, я не знаю, це, скажімо так, на мій погляд, в Росії оці всі так звані форс-мажорні ситуації на, скажімо, ряді ключових виробництв їх військово-промислового комплексу, так? Скажімо, на ряді ключових інфраструктурних об'єктах. Ну, і в цьому ряду подій на Байкало-Амурській магістралі, думаю, також це з цього ряду вони відносяться. Ну, очевидно, ми маємо справу з якоюсь цілеспрямованою комплексною програмою або кампанією, скажімо так, по виводу з ладу ключових об'єктів оборонного потенціалу Російської Федерації. Ну і тут ще, знаєте, цікаво, що все це відбувається в Бурятії. Там, я думаю, що частина нашої аудиторії не знає про це, чи просто якби не фіксувала цю інформацію, що саме там першою була створена така антивоєнна організація «Вільна Бурятія», так вона називалася, її одразу там визнали як там екстремістською, там всіх мають посадити і так далі. Але, як ви гадаєте, знову ж, це трошечки з області фантастики виглядає, а чи можемо ми собі уявити якби бурятів, які готові допомагати українцям для того, щоб знищувати логістику росіян? Можемо, чому ні? Я навіть знаю, що представники цієї національності воюють у лавах Збройних сил України. Тобто, ну, я прошу, кажу, ви пам'ятаєте, так, яка в принципі репутація у бурятів після того, що відбувалося в Київській області, так, те, що ми побачили, не тільки Київська, там і Чернігівська, і Сумська, то, коротше кажучи, ми можемо розраховувати на когось всередині Росії. Ну, це стосується, Бурятія не є виключенням, розумієте? Багато в Росії є регіонів, де, скажімо так, цілком можливо знайти людей, готових протистояти нинішньому кремлівському режиму. На достатньо серйозному рівні, пов'язаному із застосуванням силових методів протистояння. Так, зрозумів вас. Ну от є ще момент. Побачив я заяву українського президента Володимира Зеленського. Він, здається, давав інтерв'ю нашим західним колегам. І там от сказав таку річ, що, за його думкою, деокупувати Крим буде легше, ніж Донбас. Ну, там в нього є пояснення про ментальне повернення людей Донбасу до України. Як ви думаєте, а на чому можуть бути засновані такі висновки, що от Крим – це легше? Тільки на тому, що там треба якби зруйнувати міст, перерізати коридор, ну і це також нібито це якісь прості речі. Ну так, да. Я думаю, що Верховний Головнокомандувач мав на увазі характеристику цього регіону в плані ведення, перспектив ведення бойових дій. Тому що він являє собою, так скажімо, ізольований регіон, ну, напівізольований, скажімо так, пов'язаний з материковим перешийками невеликими. І, ну, і організувати, і вести там бойові дії, організовані, цілеспрямовані, ну, певні особливості носить ця справа. От, я думаю, що Верховний Макованович мав на увазі саме цю характеристику. Щодо ментальності, ну, я тут вам нічого не скажу, бо я не фахівець в ментальності. Я також не фахівець ментальності. Ми, на жаль, маємо пам'ятати, що і Крим, і частини Донецької та Луганської областей перебувають під російською окупацією з 2014 року. І знаючи, як там працює пропаганда, можемо все-таки уявити, що певні речі в головах наших співвітчизників могли дуже сильно змінитися. Але, добре. Я в цьому сенсі ще одне додам. Розумієте, ну, очевидно, що на території Донецької та Луганської областей України, ну, я маю на увазі ту частину, яка окупована сьогодні, певна сепаратизація пройшла у свідомості людей. Тобто люди вже давно визначилися зі своїм відношенням до України і Росії, ну, як держав, які ворогуючих, які ведуть бойові дії. От. Я думаю, що в цьому сенсі Верховний Головнокомандувач також мав певним чином, ну,
увазі, це, коли казав про ступені, перспективи звільнення або деокупації тих чи інших територій. Пане Костянтине, ми пам'ятаємо так, як от в кінці 22-го року, на початку 23-го року широко обговорювалося, якими можуть бути дії Збройних сил України. Звичайно, акцент робився на півдні, говорили там про Мелітополь і навіть про Маріуполь говорили, до речі, це не про південь, але вибачте. Ми, звичайно, побачили, що наші захисники стикнулися з великими проблемами, які, здається, ми якось не прорахували. Як ви гадаєте, от той факт, що, ну, на жаль, плани, які от такі дуже красиві будувалися на початку року, не були здійснені. Якими були головні наші прорахунки? Ну, це не мені давати оцінку, розумієте, я... Це дуже стратегічне, глобальне питання, які там прорахунки були, бо я не володію в повному обсязі тою інформацією, якою володіють відповідні посадові особи з числа військово-політичного керівництва України. Їм це вони повинні давати там оцінку. Визначати основні причини. Ну, на мій погляд, основною причиною, скажімо так, чи, скажімо, той, яка дуже суттєво цьому сприяла, це була, скажімо, певна недооцінка противника. Тобто, можна говорити, що от, як росіяни, коли вони заходили на територію України у лютому 22-го року і недооцінювали... Ні, не можна, так говорить ступінь різно. Угу, угу. Добре. Ну, там ще певні були, розуміти, сподівання на, скажімо так, на зовнішньополітичний, зовнішній військово-технічний фактор, от в цьому сенсі. До речі, генерал Залужний також пригадував той свій знаменитої статті, яку там продовжують зараз обсуждати, обговорювати в українському суспільстві. От, тобто, це наклалося, скажімо так, цілий ряд причин, які наклалися одна на одну і от привели до того, про що ви кажете. Добре, ну от знову Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, нібито, ну от такі є публікації, скажімо, в агенції Bloomberg, нібито зараз не наважується оголосити, вибачте, призов, так, от мобілізацію і поповнити армію на 140 тисяч новобранців. Як стверджує Bloomberg, що йдеться про те, що от був схвалений законопроект про зниження призовного віку для чоловіків без досвіду військової служби з 27 до 25 років. І от Володимир Зеленський нібито не підписує цей закон в зв'язку з тим, що хотів би отримати від керівництва Збройних сил України чітке пояснення, які наміри, як будуть використовувати призовників, куди вони будуть направлені, які цілі будуть досягнуті за їхньою допомогою і як забезпечити ротацію. Як ви гадаєте, а чи можуть бути пов'язані ті атаки на генштаби безпосередньо на генерала Залужного від «Слуг народу» з тим, що нібито цього плану немає? Ну, розумієте, оборонне планування в нашій країні, воно має певні особливості. І, скажімо, повномочі, функції щодо складання там певних частин цього планування, вони поділені між органами управління відповідного рівня, відповідної спрямованості, Міністерством оборони безпосередньо, Генеральним штабом. Там частину Кабінет міністрів забезпечує. Ну, тобто там цілий ряд, скажімо так, узгоджених дій в області, в сфері оборонного планування. От. І вони взаємопов'язані одна з одною. Верховний Головнокомандувач має цілком право визначати особливості, частини, наповнення, сенс цих документів. От, тобто реалізовувати своє право управління сферою національної безпеки і оборони, за якою він відповідає як президент.
Ну, тут додати нема, що, скажімо, в тому сенсі, що ці всі, як ви сказали, наїзди да, на військових, вони не обґрунтовані і не обумовлені тим, що люди, які наїжджають, вони не розуміють, хто за що відповідає навіть. То очевидно, що наїзди ці носять не військовий, не спеціалізований, не професійний характер, а скоріше політичний. Ну, та до таких висновків приходять, в принципі, всі експерти, так, які от аналізують цю ситуацію. Так, звичайно, ми тут говоримо і про Давида Араханію. Навіть за формою, змістом цих наїздів, да, от якщо послухати там пані Безуглу, пана Араханію, от. Але я ще раз нагадую, вони намагаються, я так розумію, підіграти, чи що, президенту, Верховному Головнокомандуючому. Верховний Головнокомандуючий, він має право знати зміст, сенси, напрямки оборонного планування, які здійснюються в країні у відповідності з намірами застосовувати там, реалізовувати цю стратегію, бо він її визначає багато в чому. Тому він знає, але оці люди, які не розбираються в особливостях цих планувань, ну, ці наїзди виглядають, ну, як, скажімо так, не зовсім здорові навіть в психічному відношенні спроби. Розумію, про що ви. От дивіться, зараз у нас сьогодні, що 1 грудня, так, тобто почалася календарна зима, і, в принципі, ми розуміємо, що для нашого ворога, в тому числі, зима не є такою припоною, не є перешкодою для того, щоб проводити якісь наступальні дії. На вашу думку, чого ми можемо очікувати від ворога взимку? Знову ж, якщо оцінювати те, що відбувається навколо Авдіївки, так, на жаль, ми можемо констатувати, що у ворога там є просування. Тож, якою ви бачите можливий розвиток подій під час цієї зими? Ну, за всю зиму я не візьмусь сказати. Ну, очевидно, що найближчим часом противник серію, скажімо так, оперативно-тактичного масштабу операції спробує ініціативу на певних ділянках і напрямках операційних зонах повернути собі. А за Авдіївкою, як би ви охарактеризували ситуацію там? Ну, як складно. Противник реалізує класичний задум на оточення району оборони. От. Ну, там зараз відбувається з перемінним успіхом бойові дії сторін. От. Ну, в основному тисне противник, він проявляє активність, веде атакуючі штурмові дії на північному і південному флангах, намагається точити. Я ще, знаєте, ну, мені здається, вже більше року триває така гостра дискусія щодо того, чому Україна так не будувала укріплення. І є, скажімо, критики того, що ми цього не робили, і такі дуже гострі вони заяви роблять щодо цього. З іншого боку, ми можемо почути, що, слухайте, от такий був задум нашого військового керівництва, тому що ми були саме, ну, навіть не в активній обороні, а саме в наступі, що от це було не на часі. Зараз ми бачимо, що президент Зеленський дав дуже чіткий наказ про те, що от такі оборонні укріплення мають бути побудовані. Чи це означає, що ми все-таки говоримо, що ці укріплення означають позиційну війну, отак сформулюю? Ні, не означає. Бо у сучасному військовому ділі будь-які укріплення позиції, ну, ви маєте на увазі, мабуть, позиції укріплення в інженерно-фортифікаційному відношенні. Так, так. Вони виконують декілька функцій. Не обов'язково це функції напряму стосуються позиційної оборони. Добре, то як ви зрозуміли, а чому от тільки зараз ми починаємо їх будувати? З боку військових, скажімо, середньої і низької ланки, ми чули, що вони не розуміють, в них було якесь нерозуміння цього.
Я не знаю, це питання не до мене. Чому не будували? Тому що, наприклад, застосування укріплених позицій в інженерно-фрикаційному відношенні багато в чому там спрощує підготовку навіть того ж наступу. З такого роду позицій, такого роду районів, зосередження, розгортання військ набагато краще здійснювати, ніж, наприклад, там в чистому полі, як то кажуть. Не знаю, питання не до мене, це питання тим людям, які приймали рішення. Я вас зрозумів. Пане Костянтине, вам дякую за вашу аналітику. Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив», полковник запасу, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.